сьогодні в тих нічних чуваннях Господь Бог через свого слугу, святого папу Івана Павла ІІ, хоче зцілити наші рани. Хоче прошептати мені і вам на вухо: не бійся. Не бійся, бо сьогодні день початку вашої перемоги. Нашої перемоги. Не бійся, бо ось я сьогодні, в цю ніч, зціляю ваші рани.